Про здоров'я будемо говорити далі. Зростання кількості захворювань новим штамом коронавірусу флірт спостерігається в Україні останні 3 місяці. Лише за серпень вже зареєстровано 26 тисяч випадків заражень. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. За його словами, на стаціонарному лікуванні нині перебуває до 2,5 тисяч пацієнтів. Більшість з них – невакциновані українці віком до 60 років. Кузін також зазначив, що штам флірт поширюється значно швидше, ніж попередні, і тому спричиняє високий рівень захворюваності. Марія Кричевич, заступниця міністра охорони здоров'я України, долучається до нашого ефіру. Марія, вітаємо вас. Добрий день. Вітаю, бажаю здоров'я. Стосовно захворюваності на новий штам коронавірусу. По-перше, що про цей штам відомо, чим він відрізняється від тих різновидів цієї бактерії, яка була між нами до того. І, по-друге, сьогодні створена інфраструктура для того, щоб у разі, якщо людина занедужала або відчує якісь симптоми хвороби, вона могла звернутися до лікаря дистанційно і навіть дистанційно отримати лікарняний, отримати рецепт і якісь необхідні рекомендації. Як працює ця система? Насправді, сьогодні не лише в Україні, а й в багатьох країнах світу ми спостерігаємо ріст захворюваності на COVID-19. До прикладу, якщо в червні у нас було 2300 випадків захворюваності, то вже в липні ми мали 11,5 тисяч випадків, і за неповний місяць серпня на сьогодні маємо фактично вже понад 26 тисяч випадків хвороби коронавірусної в Україні. Тому дуже важливо дотримуватися усіх тих рекомендацій, які надавалися для того, аби убезпечити себе. Адже знаємо, справді новий субваріант омікрону флірт сьогодні активно розповсюджується. І фактично, як і раніше, під ризиком захворюваності є люди похилого віку, тому дуже важливо дотримуватись рекомендацій. І ще в часи пандемії нами було запроваджено відповідне законодавство, що у випадку захворюваності на COVID-19, чи випадку наявності грипу, чи гострої респіраторної інфекції, можна отримати дистанційно лікарняний для того, аби зменшити необхідні контакти і візит до лікаря, власне, перебуваючи вдома, можна дистанційно звернутися до лікуючого лікаря, проконсультуватися, і в такому випадку він може на 5 днів відкрити медичний висновок про тимчасову непрацездатність, який далі передається в реєстр пенсійного фонду, і, власне, там формується електронний лікарняний. Людина отримує смс із лікарняним, власне, вона має також повідомити свого роботодавця, а вже роботодавець в кабінеті страхувальника також може отримати необхідні дані. Але важливо, якщо захворювання триває понад 5 днів, то вже це свідчить про те, що хвороба має більш складні симптоми, і дуже важливо тоді вже фізично звернутися до лікаря, пройти необхідні обстеження і отримати подальші рекомендації щодо лікування. А також, крім лікарняного, дистанційно можна отримати і електронні рецепти. Власне, це і є перевага цифрових інструментів, тому що не потрібно фізично ходити на прийом, якщо лікар, і це не суперечить, власне, галузевим стандартам, лікар може дати консультацію дистанційно і встановити призначення. Але бувають випадки, що лікар буде наполягати фізично, все ж таки, щоб пацієнт прийшов на прийом, тому що інколи буває потрібно провести додаткові обстеження чи аналізи тощо. Пані Карчевич, а чи в усіх аптеках можна отримати потрібні ліки за електронним рецептом? Звичайно, у нас фактично останні декілька років електронний рецепт мав різні етапи розвитку, і на сьогодні ми маємо вже понад 70 мільйонів електронних рецептів, які були виписані та погашені. І ліцензійні умови вимагають, власне, щоб аптечні заклади працювали з електронною системою охорони здоров'я, і, власне, там можна було погасити електронні рецепти. На щастя, після досвіду тієї пандемії, яка була у нас в 2019 році, ми вже навчилися працювати з цією хворобою. Зокрема, лікарні отримали необхідне обладнання для того, аби надавати невідкладну допомогу тим, хто її потребує. Як сьогодні з цим обладнанням на прифронтових територіях? Ну і загалом, як ви оцінюєте ситуацію там, в медичній сфері? Справді,
і в нас є кілька джерел, завдяки яким покривається потреба сфери медичної. Якщо говорити, то першочергове джерело – це є кошти державного бюджету. Навіть попри те, що триває воєнний стан, цьогоріч програма медичних гарантій, яка містить 44 пакети за різними напрямами медичної допомоги, власне, фінансування завдяки нашим міжнародним партнерам не було скорочено. І цей рік виділено 159 мільярдів на ці 44 пакети медичних послуг. І, власне, вони охоплюють усі види і первинну, і спеціалізовану допомогу, і паліативну, і екстрену, і також, звісно, і реабілітаційну допомогу. Держава встановлює вимоги до закладів охорони здоров'я, які необхідні послуги мають надаватися, яке обладнання має бути в закладі. І, власне, далі контрактує ці заклади та забезпечує оплату наданих послуг. Крім коштів державного бюджету, також, звісно, є і велика підтримка міжнародних партнерів та благодійників, адже за час війни ми маємо дуже велику кількість гуманітарної допомоги, яка була надана для нашої країни, і, звісно, пріоритетно вона розподіляється саме на прифронтові території. У нас є цифрові інструменти, завдяки яким ми моніторимо потребу і маємо змогу оперативно закривати цю потребу. До прикладу, по гуманітарній допомозі у нас було передано понад 200 тисяч різного виду медичного обладнання, медичних приладів, які, звісно, розподілялися для тих закладів, які цього потребують. Тому маємо різні джерела для того, аби, власне, забезпечувати, щоб заклади мали все необхідне. Крім того, ще фактично на початку літа почалась підготовка чергова до осінньо-зимового періоду, тому що ми розуміємо, що він буде складним. Крім генераторів, також працюємо над тим, щоб, власне, і була автономізація закладів охорони здоров'я, зокрема над автономним опаленням. Працюємо спільно з головами обласних військових адміністрацій, аби кожен заклад був автономним і зміг пережити любі виклики. Запрацював єдиний веб-портал вакансій у державних і комунальних закладах охорони здоров'я. Які переваги надає цей портал? Такий портал ми впровадили на виконання вимог антикорупційної програми. Власне, це фактично єдине місце, де будуть зібрані усі вакантні посади, які є у державних та комунальних закладах охорони здоров'я, щоб і був прозорий добір на ці вакансії з однієї сторони, і з іншої сторони також люди, які шукають роботу в медичній сфері, зокрема медичні працівники, можливо, які є внутрішньо переміщені тощо, щоб вони мали зручний інструмент і могли легко знайти таку роботу, власне. Вже сьогодні у нас є розміщено понад 1000 вакансій, і кількість закладів, які долучаються до роботи з порталом, постійно зростає. Власне, ми очікуємо, що також згодом робота цього порталу пошириться і на приватні медичні заклади, адже сьогодні вже маємо такий запит від них, що вони би також хотіли долучитися до роботи з цим інструментом. Тому, власне, це механізм для того, аби легко, зручно, доступно шукати роботу і, власне, і моніторити поточну кадрову ситуацію в закладах охорони здоров'я. Дуже дякуємо вам за інформацію. Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України, була з нами на прямому відеозв'язку.